Знімальна група знову на виклику за адресою Кружна, 22. Мешканці п'ятиповерхівки зібралися біля будинку, аби розповісти про наболіле. Наш дом построїли в 1963 году. З цього часу ще ні одного капітального ремонту не було. Заливає наш дом водою, криша дуже дірява. В під'їзді постоянно самі робимо навіть ремонти, білим і красимо, все. Но на наступний рік те ж саме. Кухня тече криша, і в коридорі у нас вся обвалилась і над 64-й квартирою, і над 61-й квартирою, і над 63-й квартирою. У нас криша тече годами, і ніхто нічого, я і сама її вже крила цим толією, покривала. А що толку? Якщо ще рік подождуть вони, то і к нам потече. Водяной стояк. Течет у нас, да, я три рази говорила мастеру, що ніхто не йде, не виясняє. Люди показали, що на даху вже ростуть дерева. На будинку кусти ростуть, просто дерев'я цілі. Жінка 48-ї квартири, я к ній ходила, її вдома нету. Пішла, заявлення написала, щоб їй срізали дерево. І вони сказали, не дай Бог різати, тому що кришу нарушимо. Під'їзди всі чотири, якщо піднятися, всі текуть, всі страшні, в ужасному стані. Ну, і, відповідно, і квартири. Під'їзди, східні клітки та квартири на останніх поверхах будинку у жахливому стані. Криша протікає, і тому мокне криша, і сипеться штукатурка вже всюди. Вже пройшло сюди, вже і на кухні, і за того, що не роблять кришу. Воно все промикає. А ми своїми силами ніяк не зробимо. І ЖЕК ми платимо постійно, у нас задовженості ніякої немає. Плохо тим, що я не можу в спальні жити, взагалі в спальні там жити не можу. Шкаф, де стояв, текло, всі речі затекли. Перетече, почало от недавно течі над колонкою, от ці дощі були. Боюсь, що вдруг в колонку вода попаде, взорветься колонка. У січні цього року телефоном зв'язувалися з тодішнім керівництвом ІТВ «Сервіс Плюс», що обслуговує мікрорайон Черемшина, аби з'ясувати, чому не ремонтують будинки. Одразу пояснили, отриманий житловий фонд у спадок від ЖЕКів у жахливому стані, тож відремонтувати одразу всі будинки не в змозі. Крім того, заборгованість мешканців будинку номер 22 за послуги – 14 тисяч гривень станом на 1 січня. У вівторок була сесія, затвердили зміни в бюджет. Уже відповідно, а далі буде наповнення цієї програми. От, і мною надіслано лист в ратушу. То, що треба капітальну заміну робити. Тодішній очільник ІТВ «Сервіс Плюс» запевнив, будинок номер 22 на вулиці Окружній включили до списку на капітальний ремонт. Та вже минуло 8 місяців, а віз і нині там. Куди тільки не зверталися зі скаргами обурені мешканці багатоповерхівки. Обіщають, правда, обіщають. Но в якому году це зроблять, не обіщають. Да, говорять, до кінця року. А якого року? Ми обращались уже багато років. Еще когда наш был народный депутат Федев Евген Теодорович, он говорил, что наш дом поставили, первый уже стоит наш, на капитальный ремонт. И мы все надеялись, что нам все же сделают ремонт, но так как то одни уходят, другие приходят, и вот за сколько лет, уже много лет, нам все обещают, но пока что еще воз и ныне там. Я звертався в управління міського господарства по поводу нашого дому, і прийшла мені відповідь із управління міського господарства, що там рішенням 11-ї сесії від 28 квітня виділено 30 тисяч на наш будинок для технічної документації. Я звернувся до депутатів міської ради, було засідання комісії депутатської. І там вирішили, да, що виділили на 22-й і на 24-й будинки по 30 тисяч на технічну документацію, щоб зробити. Ну, не знаю, скільки то буде тягнутися. Мешканці багатоповерхівки занепокоєні, що і цього року не встигнуть її відремонтувати. А відповідальність за аварійний стан будинків перекладають на міську раду. Справді, підняли Житловий кодекс України, який діє з 1983 року, згідно статті 15 пункти 2 і 3. Виконавчі комітети районних, міських, районних у містах, рад народних депутатів у межах і в порядку, встановлених законодавством, керують житловим господарством, забезпечують належний технічний стан, капітальний і поточний ремонт житлового фонду, що є у віданні ради, та здійснюють управління житловим фондом місцевих рад.